Флагман Українського науково-дослідного флоту криголам Джеймс Кларк Росс вже в Одесі. Під синьо-жовтим прапором він прибув у Одеський морський порт 5 жовтня 2021 року. Наступні тижні триватиме до оформлення необхідних документів та технічна інвентаризація судна. Потому відбудеться офіційне представлення криголаму для медіа та буде оголошено його нову назву. Також планується час для екскурсійного відвідування судна.